Тема підготовки України до наступного опалювального сезону зараз одна з найважливіших для наших телеглядачів. Тому з цього почнемо розмову з Олександром Кубраковим, віце-прем'єр-міністром з відновлення України, міністром розвитку громад, територій та інфраструктури. Пане Олександре, вітаю. Добрий день, пане Володимире. Для початку пригадаю вашу публічну заяву місячної давності про те, що станом на приблизно середину серпня Україна і українські житлово-комунальні господарства готові на 70% до опалювального сезону. Минув місяць. Цей відсоток змінився? Так, на початок цього місяця в нас вже було 83%. Зараз ми будемо замірювати готовність по всій країні на середину місяця, але так, ми рухаємо за графіком. На початок жовтня у нас повинно бути 100% по всіх регіонах України. Це якийсь ідеалістичний, здається, варіант, коли ми на 100% готові. Здається, і в мирні часи ми ніколи на 100% не були готові до опалювального сезону. Насправді, це все ж таки, це теплопостачання, це опалення. Так, звичайно, бували якісь там ситуації, там в якихось окремих регіонах, якісь котельні не були там доремонтовані і так далі. Але на сьогоднішній момент, поки рухаємося за планом, за графіком, повинні вийти на 100% готовності по всій країні. А де проблемні точки? Тобто, що гальмує наш рух до опалювального сезону? Якщо говорити про проблемні точки, то все ж таки можна виділити ті об'єкти, які були обстріляні, зруйновані внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Звичайно, там потрібно трохи більше часу було там місцевій владі або регіональній, або військовим адміністраціям. Але з боку уряду всі необхідні кроки були зроблені, фінансування виділене. І я думаю, що все ж таки вони всі встигнуть. І те, що знову ж таки ми бачимо за графіком, за нашим, вони всі рухаються до того, щоб бути готовими на 100%. Добре, тоді я сподіваюся, як мінімум ще через місяць вас в ефірі розпитати, чи вдалося дотриматися цього графіку, а тепер до інших важливих тем. Внаслідок того, що росіяни підірвали Каховську ГЕС, є серйозні проблеми з водопостачанням в частині українських міст і регіонів. Я знаю, що на Дніпропетровщині будують водогін, це один з великих зараз інфраструктурних проєктів. Яка там ситуація і чи є надія, що найближчим часом люди, які зараз опинились без водопостачання, свою воду таки отримають? Знову ж таки, так, дійсно, це великий виклик для всіх, тому що ми дійсно розуміємо, що мова йде про південну частину Дніпропетровської області, перш за все. Від цього залежить нормальне життя близько мільйона наших співгромадян. Можу коротко розповісти, що в принципі загалом будується 150 кілометрів, це три секції цього водогону. Одне з основних напрямків – це, звичайно, з'єднати Карачинівське водосховище через річку Інгулець з південним водосховищем біля міста Кривий Ріг. Там вже 21 серпня запустили першу гілку водогону, яка вже на добу дає 100 тисяч кубометрів води до південного водосховища. Загалом буде саме на цій ділянці 4 гілки. На початку листопада ми плануємо завершити всі 4, тобто 400 тисяч кубометрів води – це добова потреба міста Кривий Ріг для нормального функціонування міста і економіки міста, тому все це буде зроблено, і ми тут теж рухаємось за графіком. Інша гілка, яка забезпечить водопостачання міста Нікополь, Марганець та Покров та ще декількох населених пунктів, вона буде готова трохи пізніше, ближче до середини листопада, але там теж всі роботи відбуваються за графіком. І знову ж таки, хотів наголосити, що на першій ділянці вже є перший практичний результат, тобто на початку цього місяця, на початку вересня, тобто в місті вже трохи, в декількох районах міста вже трохи збільшили часи, коли працює централізоване водопостачання. Пане Олександре, 150 кілометрів, 4 гілки і кілька місяців всього-навсього для того, щоб це зробити. Це і в спокійний час якісь рекордні результати, і це величезні фінансові витрати, які не були, очевидно, передбачені в бюджеті. Як це вдається все звести в купу і хто дав на це гроші? На щастя, в цьому році у нас був і є зараз ще фонд ліквідації наслідків збройної агресії Російської Федерації, який сформований був з двох основних джерел. Перше джерело – це кошти Сбербанку Росії,
заарештовані в Україні, і вони були спрямовані до фонду. Друге джерело – це був прибуток, частина прибутку Національного банку України. І саме з цих коштів профінансовані повністю будуть ці проекти. Це перше. Друге, що стосується термінів, дійсно терміни надшвидкі. Роботи почались на об'єкті, починаючи, здається, з третього дня після того, як відбулось, як росіяни зруйнували дамбу Каховського водосховища. Звичайно, іншого вибору не було, тому що ми прекрасно розуміємо, що цей регіон, ці всі міста, це більше 10% ВВП нашої країни. Тому тут, і це знову ж таки наголошую, якщо просто відійти від економічних наслідків, це більше мільйона наших співгромадян. Ну, мені подобається ця ситуація, коли за гроші росіян ми відновлюємо те, що росіяни нам і зруйнували. Але питання до якості. Хтось контролює якість? Тому що швидко – це добре, але швидко не завжди означає доброякісно. Так, на всіх об'єктах присутній незалежний технагляд. В більшості це іноземні компанії. Ще додатково буде зроблена рецензія на всі проєктні рішення. Так само ми запросили до цього USAID, вони теж профінансують і будуть, їх експерти теж будуть залучені до цього. Тобто ми теж розуміємо всі виклики, складність, що це повинно все ж таки працювати нормально, і цей об'єкт будується на десятки років. Ми розуміємо, що поки ми не відновимо дамбу, поки не відновиться Каховське водосховище, це буде основним джерелом постачання води до цих міст, до цього регіону. Ну, якщо ми вже заговорили про відновлення водопостачання, то гріх у вас і не спитати про програму «Є-відновлення». Наскільки вона зараз користується, за вашими даними, актуальністю серед українців? Багато людей подалося і вже отримали свої виплати? Так, насправді динаміка тут дуже позитивна. Сьогодні зранку дивився статистику, було вже більше 40 тисяч заявок в системі. Вже задовільнили більше 12 тисяч заявок, це не задовільнили, тобто це 12 тисяч людей, сімей вже отримали кошти, почали їх використовувати, роблять ремонти. В більшості своїх випадків кошти використовуються, звичайно, на будівельні матеріали, а не на будівельні роботи. Люди самостійно купують матеріали і далі роблять ремонти. Ми бачимо, що, ну, знову ж таки, динаміка позитивна, створено 500 комісій на рівні місцевої влади. Хотів би подякувати всім громадам, які проактивно включились і допомагають своїм мешканцям якомога швидше отримати всі ці виплати. Тобто всі формальні роботи, чек-лісти, вони роблять швидко. Звичайно, хочеться швидше. Гроші для цього, все необхідне фінансування в нас є. Я впевнений, що всі ці заявки, які є зараз в системі, вони будуть задовільнені нашими урядом, казначейство все бачу день в день сплачує, тобто я не бачу ніяких проблем. Добре, нагадайте, будь ласка, 12 тисяч вже отримали, а скільки вже в системі зареєструвалося? 43 тисячі. Кожного дня здається там від 500 до 1000 заявок. От на сьогоднішній момент така динаміка, ми бачимо там 500-600 останні дні. Динаміка на початку, звичайно, було більше. Зараз розглядаються вони теж швидше. Це вже 12 тисяч заявок, це вже більше мільярда гривень. Тобто сплачено, здається, 1,1 мільярд гривень. Ну, непогані результати, як за моїми відчуттями. Дякую, пане міністре, за роз'яснення. Олександр Кубраков, віце-прем'єр-міністр з відновлення України, був гостем розмовної студії.